Представники студентських організацій, влади області та міста за участю небайдужих активістів організували флешмоб на Соборній площі міста Чернівці. Близько 500 людей зібралося на площі, щоб об'єднатися і утворити герб нашої держави – тризуб. Об'єднати студентство, показати, що ми ще віримо в те, що краще майбутнє, те, що вишиванка – це є наш генетичним кодом, і покращувати традиції, не забувати про це. Долучитися до заходу міг кожен охочий городянин, який пишається тим, що він є українцем. Щоб підтримати, щоб для натовпу. Ну, дають, ну я знаю. Та, об'єднують нас якось. Патріотизм наш пробуджує. Всі збираються, проявляється патріотизм, такий адреналін, заряд. І почуваєш себе гордим, що ти саме українець. Це патріотична акція, в якій повинен кожен свідомий українець прийняти в ній участь, щоб підтримати свою Україну. І повинен кожен залучитися, щоб масово всі підтримали нас і продовжували в інших містах підтримувати цю акцію. Слава Україні! Героям слава! В тому, щоб людина розуміла, що вона є українець, знала, хто вона така є по суті і в якому краї вона народилася. Так як в мене донька теж українка. І дякувати, що ми живемо на Україні. І дай Бог, щоб кожен цінив той край, в якому живе, в якому народився. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».